Сіянцями мікросвіт, де жінка – світ, а чоловік і діти – опори і квіти. Наш секрет – зустрічі з творчою родиною молодих письменників Романом Бойчуком та Ольгою Бриславською відбулася в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка в контексті проекту «Без сім'ї і свого роду нема нації народу». Наша бібліотека розпочинає свій проект «Без сім'ї і роду нема нації народу». Чому саме такий проект? Мабуть, тому, що наша Івано-Франківщина направду багата молодими, творчими, креативними родинами, яким є чим поділитися, що розказати, а ми, в свою чергу, будемо гордитися, наслідувати, підтримувати. І сьогодні у нас є гостями молоде, творче, креативне подружжя, пан Роман та його чарівна дружина Ольга. Одним із своїх найбільших здобутків Роман та Ольга вважають народження дітей та проведення всеукраїнського фестивалю «Мовою серця». Родина має бути не тільки у плані сім'ї, а в плані такому соціальному, щоб бути активними у всіх сферах, і чим займаються батьки, і прививати це дітям. Наразі ми є подружжя молодих письменників, можна так сказати, організатори фестивалю «Мовою серця», також активні просвітяни, і намагаємося долучити дітей до нашої такої активної діяльності, тому наші багато планів, ідеї, ми дуже соціально активні, і це наш такий спосіб життя. Особливістю нашої сім'ї, напевно, є те, що ми від самого початку несемо любов. Напевно, саме це таке почуття, яке нас тримає, і воно стало підґрунтям створення цього фестивалю, який нещодавно вдруге ми провели в Івано-Франківську, всеукраїнського, під назвою «Мовою серця», адже це почуття справді зароджується саме в серці кожного з нас. Творче подружжя нещодавно відзначило 10-річчя спільного життя. Музичним подарунком на заході став виступ барда Андрія Маврика. Про Романа і Олю розказувати можна багато зазвичай, бо не в перший раз вже, по суті, на заході, на якому вони, скажімо так, пов'язані в цей захід. Зараз от мені приємно, що суто захід такий для них приурочений до їхньої сім'ї. Я бажаю, щоб їхня сім'я була жила довго і щасливо, і щоб в них було все гаразд. Роман Бойчук і Ольга Бриславська поділилися одним із головних своїх секретів. Вони спонтанно вирішили одружити вже на першому побаченні. І чи не всі їхні спонтанні рішення виражаються у творчих і не тільки проектах? Олександр Букатюк, Ігор Попек, ТРК «Карпати».